Мої вітання, це програма «Після новин». Її гостя сьогодні – письменниця, художниця, благодійниця, співачка, просто фантасмагорична Юлія Косівчук. Дуже-дуже крута, я це сьогодні мушу зазначити. Привіт, я тебе рада бачити нарешті, тому що востаннє ми бачилися. Ну, слухай, я ще працювала на радіо, а я не пам'ятаю, коли це було, чи 5 років тому. Це було рівно 100 років тому. Так, ну тому ти така от, власне, прекрасна. Привіт, дуже рада бачити тебе. Навзаєм, привіт. На екрані ми, звичайно, розпочнемо з збірки «Небезпека Суву», за що б глядачі зрозуміли, про яку небезпеку і взагалі що за Сув ми сьогодні будемо говорити. Але мушу зазначити, так, така прелюдія трошечки буде. Ця збірка чекала 10 років, аби так народитися. І ти приїхала з Штатів, аби презентувати її чернівчанам. Її народження. Так. Це її народження. І я вважаю, що уродини книги потрібно відзначати гучно, святково, без жодних карантинних будь-яких обмежень. Тому розкажи про все прекрасне божевілля зробленого, проробленого. Карантин ніхто не відміняв, ми будемо обережними. Правда, я вакцинована, ти мене можеш не боятися, ми можемо бути навіть ближче, ніж в Америці, це 6 футів, тут 2 метри, так? Ну, ми десь приблизно стільки маємо. Трошечки менше, але десь все дотримано. Отже, «Небезпека Суву» справді чекала 10 років. Тобто книжка, вже були готові оповідання, я вже думала про ілюстрації, бо я там малювала. Але з'являється чергове оповідання, книжка так відсуває. Тобто вихід світ книжки потрошки відсовується, бо треба додати обов'язково це. Потім про Кожелянка. Я не можу не написати про Кожелянка. Знову ж таки, книжка ще не буде, поки я не зроблю Кожелянка там в книжці. Потім з'являється ще, додаються. Книжка мала бути тоншою, а в результаті така, яка вона є. І ти питаєш мене, чому «Небезпека Суву». Ну, по-перше, у нас місто з сувами. Я відкрию глядачам такий секрет, я пам'ятаю, коли я ще працювала в «Молодому Буковинці» журналістом і їздила, писала про суви, які відбувалися, це років 20 тому, трохи менше, то там був такий гарний знак «Небезпека Суву», старенький, такий гарний, думаю, я би його позичила. Ну, може, не відкручувала би, але попросила би в людей, які за це відповідають, дати мені на презентацію. Але його хтось вже позичив до мене. От, і мені довелося замовляти для такого антуражу, для декорації знак, і мені його спеціально робили. Щоб в мене на презентації був той знак, бо мені конче треба було мати той знак. А чому «Небезпека Суву»? Мабуть, тому що, звісно, йдеться не про ці суви, йдеться про суви які стаються, може, не в кожної людини, але з митцями таке стається часто. І якщо ти глянеш на обкладинку цієї книжки, вона така... Я всім розказую, що я дівчинка секонд-хенд, тому що люблю збирати речі, які комусь тобі не потрібна річ, ти її викидаєш, бо тобі немає. Оцей плафон у мене на голові, чи торшер, я не знаю, як то правильно назвати. Ага. Ось тут це я знайшла. Ну, комусь не потрібно, а мені знадобився, бо це така в мене імпровізована мала бути капелюха пластикова, замотана гірляндами, щоб показати цю небезпеку суву і власне продемонструвати. Чому? Що я хочу цим сказати? Всі митці трохи крейзі. В моєму випадку то на 100%. Тому... Як у Чернівцях вітали, зустрічали. Мені дуже шкода, що я не змогла таки прийти на презентацію. Ми це все, знаєш, наздоженемо обов'язково. Ось таку культурологічну екстравагансу. Чернівці були готові до цього? Чернівці, то є така велика родина, і нічого не приховаєш, то пройдешся просто вулицею, всі одне одного зустрічають. Власне, на презентації були всі мої друзі і рідні, ти як завжди, бо збираєш всіх своїх. Та нічого особливого не сталося, просто була тусовка, де люди нарешті пообіймались перший раз, можливо, за рік. Карантинний. От, і це весь пафос, це трошки смішно, бо... Ну, слухайте, ніхто нікуди не дівається, тим більше в часи інтернету всі бачаться, всі зідзвонюються, і ніяких подій таких не стається. Ти приїжджаєш в своє місто, робиш те, що ти маєш робити, бо ніяка я не діаспора, як дехто мене тут пробує обізвати. Я живу тим, що стається у нас вдома, і роблю для свого міста і для України, бо я, не дивлячись на те, що живу в Штатах вже досить давно, 17 років, але я тут. Юль, я не знаю, направду, історії, я не знаю причини чи причин. Книжка чекала 10 років,
так, аби народитися саме у Чернівцях. Ти працювала над книгою за кордоном. Народження книги відбулося саме тут. Але передусім, знову ж таки, запитаю, чому ти вирішила переїхати в Штати? Я не вирішувала переїхати. Мене, власне, вмовляли півтора року. Це кохання. Я поїхала до коханого чоловіка. Все, зрозуміло. Не можу казати. Я не хотіла їхати в Америку, тому я не вирішувала. Так сталося, так. Та. Коли ти там, ти зазначила про те, що ти живеш тим, що відбувається в Чернівцях, зокрема, так, в Україні, але все ж таки відчуваються милі, коли ти та за океаном. Душа рветься сюди? Ну, то якби не рвалась, не народжувалися б книжки рідною мовою. Ну, зокрема, я стежу за тобою у Фейсбуці, ти часто робиш дуже круті дописи, і, зокрема, щодо дизайну, інтер'єру, і вбрання, і, власне, в помешканні. Там дуже багато такого, як сказала, української автентики. Забагато, можливо, більше, ніж в Україні. Ну, от. Ще цікаво, що з усіх моїх тих речей, які я зробила у вітальні, бо у нас така досить примітивна хатка, взагалі житло – це дуже дороге задоволення у Каліфорнії. Ти, власне, платиш за землю. І там може бути такий невеличкий, знаєш, такий сарайчик, який ти називаєш домом. Ну, буває так, тому що ж я навіть цін не буду озвучувати, то страшні речі. От. І тому ти пробуєш створити свою Україну. І мама мені десь там скорцю передавала, і ти шукаєш якісь дрібнички, тому що ти хочеш відчувати себе вдома, навіть там через океан, ти хочеш відчувати ось цю таку енергетику України. Так мені затишно, я інакше не можу. Мені не хочеться всіх цих модернів американських, мені хочеться України, зокрема Садгори. Садгори, о! Скажи, а в тебе там багато друзів, саме американців, коли там ти запрошуєш когось, в них витріщкуваті очі взагалі від цієї української автентики, цієї крутої вони української всі, автентики? Вони всі на 100% думають, що Україна – це так кул, це так круто. Вони, по-перше, всі вважають, що українці всі такі, як я. Тому що у моїх друзів немає з ким порівнювати, вони знають лише мене як українку. І тому думають, що всі українці мають в хаті ось так, всі українці варять борщ ось так, всі українці отакі. Це стереотип у них уже склався певний. Американці класні насправді. Принаймні, мої друзі, по дереву постукаю, бо кажуть, що американці тримають дистанцію, американці... Принаймні, ті, з ким спілкуюся я, то інакше. Це так класно, бо я знаю, що я на них можу розраховувати. Вони приходять на всі мої імпрези, і вони можуть не розуміти нічого, що там стається, але вони просто кайфують від, мабуть, того, що люди збираються, правильні люди в правильному місці, і всі отримують задоволення. Просто від спілкування, від перебування в якійсь творчій атмосфері. Але часто мені доводиться робити такі двомовні штуки, бо я ж бачу, що серед аудиторії не лише українці, там половину кумів, але ще купа американців, їм цікаво, і доводиться на ходу перекладати і робити з того такий вже такий двомовний вечір. Ти ще скільки будеш, зокрема, в Україні, в Чернівцях? Менше часу? Тижня. Менше тижня. Угу. Звичайно, що книга вирушить... Скільки примірників? Дуже маленький наклад, тому що це все вдається за власні кошти, як ти розумієш, так? Так, звичайно. І 500 примірників. Тобто я це зробила такий подарунковий, в принципі, варіант, я би сказала, бо... Я не вмію продавати, я не вмію рекламувати, в мене немає часу. Є час або творити, або займатися продажем, рекламою. Я завжди вибираю перше, тому що мені так цікавіше. Частина поїде в Америку, тому що там люди питають, люди цікавляться. А частину, я знаю точно, що я віддам кілька коробочок в букініст, вони там будуть. Якщо хтось там не встиг, а хоче. Ну, бо тут є про людей, власне, чернівчан, кілька оповідань, і дуже знакових людей в цьому місті. Мені би хотілося, щоб... Розкажи, до речі, про них. Це дуже цікаво. Ні, хоч, я звичайно, поділися. Я розкажу, знаючи, що ліміт часу, тому я в двох словах. Василь Кожелянко, раз. Про нього нічого не буду казати, з ним все зрозуміло. Це людина, яка... Та нічого я не буду казати, всі знають, хто такий Кожелянко, правда? Хто не знає, то загуглить і в Вікіпедії прочитає. Це просто людина, дух Чернівців. Я мала честь і щастя спілкуватися з ним і бачити ось цю таку от потужну енергетику. Глибу. Глибу, страшну глибу просто. От. І одне з оповідань, де я спілкуюся з ним, через, можливо, якийсь астрал, якісь інші світи, і як би ми могли спілкуватися, як би він зараз почувався десь у засвітах, і про що би говорив з Ковалем, з ще одним відомим
чернівчанином, поетом, який, на жаль, помер молодим. Отже, ми не будемо це заглиблюватись. Люди, які захочуть, поцікавляться про жінку, яка, можливо, ти бачила на Кобилянській. Це було багато років тому. Теж я ще тоді працювала в Чернівцях, співала якісь старовинні пісні, псалми релігійні. Ти проходиш, ти чуєш голос ангела. Вона холод, зима, мороз, а вона стоїть в такому чорному жакеті, геть в чомусь легкому взути. Я пам'ятаю, я кажу, тетя Орися, пішли, я вас чаєм напою, просто побалакаємо. І вона розказала одного разу історію свого життя. У мене тряслися руки, в мене був шок, я не вірила, що таке може бути, бо скільки болю випало на її долю. А вона посміхається і співає для людей псалми, не просячи грошей, люди давали. Я пам'ятаю одного разу, мені було так боляче, мама віддала стару дублянку, я її принесла, я кажу, тетя Орися, втягніть, ну бо не можна, бо тут дуже холодно. Це не то, я розповідаю, що я така добра, всім допомагаю. Ні, просто факт не дублянки, а факт про того, що розказала мені тетя Орися. Наступного дня вона була без, вона була знову у своєму піджаку. Я кажу, чого? Вона каже, що прийшли якісь люди і їй погрожували, от ти дивися, ти в такому дорогому, а тут сидиш, співаєш, щоб тобі люди давали гроші. У мене в той момент розбилося серце, і от люди, які існують отакі поряд з нами, отакі, які можуть образити, це як ніж. А, власне, тому вийшла ця книжка, щоб показати якусь людяність і озирнутися навколо, згадати, що є хтось, хто має дуже мало, хто просить дуже мало, але є ці люди, є, які живуть з великою змією в серці, тому що хтось так їм туди ту змію запустив. Цих людей треба пам'ятати, треба бачити їх і не проходити повз. Одна з ідей цієї книжки, чому вона народилася, було нагадати людям, що у кожного з нас є місія і мета, і ми повинні дивитися не лише на свої оці дрібоньки, якісь такі проблеми, труднощі, а бачити трошки ширшу картинку. Wide angle, як кажуть американці. Сказати, що мороз по шкірі, ну це нічого не сказати. Десь, мабуть, досвід, знаєш, гартує і багато чого не показуєш, звичайно, там стримуєш, але в кожної людини є періоди відчаю. І що я, можливо, можу здогадуватися, але що допомагає тобі переживати ось такі періоди? Малювати. Ти малюєш? Я малюю. Періоди відчаю бувають, час від часу мені пишуть люди, настільки я щаслива і як все кольорово і прекрасно. Ну, ми ж дозволяємо зазирнути до якоїсь певної межі, ти ж ставиш на Фейсбук кольорову картинку і всі сприймають цю картинку як... Так. Як 100% правду. Так, я не бачу сенсу показувати якісь вічі, якісь болі, якихось внутрішніх демонів. Навіщо? У кожного достатньо своїх. Я ще буду грозити своїми. Але, ну, звичайно, це завжди є друга сторона медалі. Завжди, коли в тебе отак, то значить, що потім буде якась яма. Як я борюсь? Ну, я не можу сказати, що біле вино, тому що хоч я люблю біле вино, ну, не більше одного бокалу до вечері. Це та теж допомагає, але дуже-дуже в мінімальних кількостях. А насправді малювання. Коли я малюю, в мене нічого не болить. Які би там в мене болі з тими грижами чи ще з чимось не були. Ти все, ти в астралі. Ти малюєш, мене не чіпай, ти борщ я зварю трошки пізніше. Я зараз в астралі, я лікуюся, а потім все решта світ почекає. Я таки це мушу сказати, і знову ж таки зізнаюся, тому що твоя творча, ось така енергія, енергетика і чимало ще інших синонімічних слів просто рве на шмаття кордони, і кордони реальні. Я просто цікавилася історією, як, власне, ці такі залаштунки, підготовки, видання цього. Mm-hmm. І, власне, зізнавалася також пані Дарина Максимець. Цікаво, бо я не знаю історії. Мені було б цікаво і тебе почути. Бо... Я обов'язково скажу. Десь приватно. Так, це приватно. Але тим не менше, в нарве на шмаття і уявні кордони. Так, те, що ми називаємо в різних сенсах, ракурсах. І маю кілька зустрічних запитань, але все поступово. Так, скажи, як це бути впродовж стількох років
глашатаєм у квітковому вбранні постійно, яка... На Фейсбуці. Яка, ну я тебе і так знаю дуже давно, ще, до речі, з Ольгою Гук. Ну це вже теж окремо розмови, будемо потім багато що згадувати. Яка збуджує оцей такий, знаєш, шляхетний голод поезією, прозою, піснею, музикою, малюнком, дизайном. А в чому полягає це все в тобі? От як це тобі вдається це все робити? Да нічого мені не вдається. Вдається, не будь скромною. Та це не скромність, це просто намагання уникнути якогось пафосу. Дивися, є когось відомих танцюристів, його син, по-моєму, запитав, я не пам'ятаю ніколи прізвищ, тому не хочу брехати. Тато, чому ти, мені дуже відомих, так? Чому ти не хочеш, щоб я танцював? Я ж можу танцювати. А його тато, відомий танцюрист, сказав, саме тому, що ти можеш, а я не можу не танцювати, я просто не можу цього. Якщо я зупинюсь, то все, то це буде мені... Та кінець, я не можу. Якщо я не творю щось, чого-небудь створювати. Тобто минуло 2 дні, я кажу чоловікові Ростику, я вже так давно нічого не робила. Він каже, та заспокойся, ти мурал намалювала вчора. Так це ж було вчора. Є постійна така жага і потреба. Мабуть, це, відверто кажучи, це втеча від реальності, від болю. Болю стільки в світі, він так мучить, він так тебе на шматки рве, варто тільки Марту Левченко почитати історії, які вона пише, і ти розумієш, що це з кимось стається поряд, можливо, за стінкою. Поки я малювала, до речі, у Марти Левченко стіни, приходили мами. В місті добра. Mm-hmm. Приходили мами, розповідали, дівчатка, боже, тінейджери, розповідали свої історії. У мене валилися з рук пензлі, розливалася фарба, бо я розумію, що це не книжка. Це не книжка, яку хтось придумав. Це людина пережила, це людина тікала, жила з дітьми 4 ночі в лісі, тому що тато їх хотів убити. І ти розумієш, що всі твої проблеми, всі твої марноти, це все нічого не варте. Є люди, які реально страждають. І іноді мені потрібно захистити свою психіку від реалій цього світу, бо дуже страшно. Тобто політика, біль. Галтування дітей – це те, що мене розриває на шматки. Я читаю ці історії, мені хочеться закритися, я малюю тоді ангелів. Інакше я не виживу, мені потрібно кудись піти далеко, щоб переключити мозок. Ти приїхала в Чернівці, так, цього року, але, на жаль, немає твого батька. Як це воно приїжджати на малу батьківщину з таким з народженням книги, але... Вибач, це була перша презентація, що тато не був на ній. Бо ти присвячуєш книгу найріднішим. Важко. Це просто дуже важко, бо... Дивися, важко, тому що немає найдорожчої тобі людини і... В якийсь момент написав цей вірш, що як це може бути? Тато – ровесник Бога, бо він був завжди в твоєму житті. І коли його не стало, ніби помер Бог в цей момент. Але в якоїсь миті він прийшов до мене десь у моїй голові і сказав, що доця, все буде добре, так має бути. І я зрозуміла, що от я плачу, мені боляче, але я розумію, що смерть – це теж тимчасовість. Та далі буде інше продовження, далі буде інше життя. В якийсь момент, коли ти літаєш через океан, взад-вперед, стільки років, ти розумієш, що ця відстань в 10 тисяч миль – це теж лише крапля в цьому океані. І так само я десь приймаю і засвіти. Тобто ти зробиш те, що ти мусиш зробити, скільки тобі там відмірив Господь. Ти маєш віддати все, що тобі диктують. Якщо ти щось не зробиш, вертайся, роби назад. І навіть колись написався вірш, що
Люди вмирають, коли переснять усі сни. Ти досниш певну кількість снів, яку тобі віддали, бо це теж інколи здається, що... Позавчора мені снився Кожелянко, до речі, який каже, приходь до мене на похорони, буде весело, цікаво, багато смаколиків. Я кажу, ти який похорон, ти дивися, ти здоровий, про що ти кажеш? А він каже, ну ти ж розумієш, що все це теж театр. Так, і ти в сні розумієш, що може це не сон, можливо, ви десь спілкуєтеся в якихось інших вимірах. Ми не знаємо, можливо, щось існує. Але тепер я смерть, коли таточка вже більше немає на землі, я сприймаю, що він кудись поїхав, як я інколи їду за океан. Це така в нього відпустка тимчасова, а потім ми зустрінемося. Я тобі скажу навіть більше, ти знаєш, до твого приїзду в травні, ми з пані Лідією Ансипорова організовувала дуже крутий фестиваль «Наш чудовий сонцесвіт». І, звичайно, банер, малюнок, символом отого всього, що ілюструвало сонце, знаєш, це якраз твоя робота. І ми Ні, багато... то не моя робота. Малювали чернівецькі художники. Це перемальовка з оригінал малесенький. Але ми багато, власне, говорили і якраз тоді згадували, вже після фестивалю, знаєш, ми сиділи, говорили, зокрема, про тебе. Ми ще не знали, що ти будеш взагалі в Чернівцях. Я теж не знала. Ми не знали до останнього моменту. Склалися зірки, і ми от власне говорили з нею про тебе, і от зазначали, що знаєш, є от такі от люди, що після розмови з якими просто вип'єш сонця. І мені здається, що ти не від цього світу абсолютно. Ну просто... я з Садгори, правда. Це інший світ, це столиця. Так. Ти більше любиш мистецтво в собі чи себе в мистецтві? Мистецтво в собі чи себе в мистецтві – це як? Взагалі не можу. Ти знаєш, вчора чи позавчора спілкувалася з студентами, проводила майстер-клас. Ну і була імпровізація. І от мене студент запитує, знаєш, про це. І от я це так, мені закарбувалося в пам'яті, і я, знаєш, переадресовую тобі ось таке запитання. Я зараз про це подумаю. Мистецтво в собі – це коли віддаєш, так? Так. Все, та, тоді та. Крапка. Так. Віддати, обов'язково віддати людям. Для мене мені фізично боляче і важко, коли от я запланувала, я маю це зробити. Якщо я не зробила, я так страждаю. Мені фізично того погано. Ну, тобто, якби книжка не вийшла, вона ж робилася як? Вона вичитувалася за кілька днів до мого прильоту, вона ще вичитувалася. Тобто за 2 тижні до виліту, як тільки ми купили квитки, бо це все останній момент. Я кажу, пані Дарино, Букрек, ми встигнемо. Дати нереальні плани, так? Але вона мені цього не сказала. Вона знає, що ми завжди так працюємо. Вона каже, спробуємо. Вона темп, так робилася. Ілюстрації домальовувалися. Ілюстрації домальовувалися теж в останній момент. Якісь були, але ти якихось... приїхала і вже книга тебе чекала. Вона була ще гаряча. Так. Вона була ще одразу. Вона мені, пані Дарина, чесно зізналася, що вони надіялися, що літак трохи затримують, і затримали літак. Тому вона каже, щоб ми встигли по прильоту зробити, і якщо тепер я знаю, кого звинувачувати. Бо це було важко, насправді я жартую, не було ніяких аж таких затримок, просто було 3 літаки, 16 годин в повітрі з 2 маленькими дітьми, то трошки відчувається, але як тільки ти прилітаєш додому, ти вдома, і ти вже не відчуваєш ні втоми, ти хочеш бігом, от 10 годин різниці – це багато, тобто коли у вас ніч, у нас день і навпаки. Але щойно ти переступиш поріг свого садіжку дому, ти вже абсолютно тут адаптуєшся і акліматизуєшся, і все класно. Які в тебе плани в Чернівцях? В тебе все в темпі, в тебе все в ритмі, настільки насичено, що просто не встигаєш абсолютно. Але ти знаєш, я так розумію, що в тебе ледь не кожна секунда на Малій Батьківщині. Ну, може, не секунда, бо буде звучати трошки так. Але насправді, оскільки ти приїздиш на кілька тижнів, то плани великі. Вчора я мамі нарешті, мама каже, у мене така тут страшна стіна. Її можна якось заляпити, то мамі я вчора цілий день малювала. Ти теж мурал малювала? Малювала мамі мурал, вона задоволена, але каже, що треба більше жовтого ще й кольору, то треба докупити фарбу зараз Садгору домальовувати, завтра малюю мурал своєму дорогому другові Вадіку Зарицькому, він неймовірний оператор, ми такого, відкриваючи карти, в останній день будемо знімати кліп, монтуватися він буде пізніше. Але я розкажу, чим цей кліп буде класний, ніхто не знає, ти будеш на ти перша, ну і наші, звичайно. Глядачі. Це буде, якщо ми встигнемо зробити до Хеллоуіна, щоб то не був американський Хеллоуін,
ми трохи помішані на міфології українській. Я обожнюю лісову пісню Лесі Українки. І, власне, кліп буде з перегуком з лісовою піснею. Там буде куць, там буде перелесник, там буде мавка, там буде русалка, там буде той, що греблює рве, та що в скалі сидить. Але воно все буде дуже сучасно. Тобто це не буде якесь шароварне, таке якесь таке. Це буде дуже-дуже-дуже сучасно і круто. Якщо ми встигнемо зняти, якщо нам Господь дасть хорошу погоду. Завтра я Вадіку малюю. Ми вирішили, що готівка наша – це мистецтво, і ми мах на мах. Я йому малюю мурал на всю стіну, він знімає кліп. Взагалі, він така світла людина, ми просто не можемо, щоб не обмінятися мистецтвом, бо ми від того кайфуємо. А, і ще з планів. Так, з планів, звичайно, розповідай все. Я не знаю, коли ваш ефір виходить. Сьогодні. Тоді всіх запрошую. Ми просто в режимі запису, тому я не буду затрачати час зараз. Тому я можу всіх запросити, і залюбки запрошую на, як би назвати це, ми назвали його четвертий вимір мистецький, дворик краєзнавчого музею цієї п'ятниці, і тебе також запрошую, Світланко, це 16:00, там буде мистецький простір, мистецька тусня, будуть вірші, буде музика, книжки, там будуть навіть хтось додому повернеться з моєю книжкою, а хтось з моєю картиною, тому це буде така цікава, ми завжди робимо лотерею. Це неможливо прогавити. Ну, не знаєш, прогавити. До цього часу я не була на презентації, через що мені дуже шкода. Ну, на щастя, нагоду. Все, я вже маю нагоду. І до ще цього всі казуси вже трапилися, не буду казати, які, вже все відбулося. Думаю, що більше оказій до п'ятниці жодних не трапиться. Ну, якщо не дай Господь Бог, якась оказія ця відміниться з якихось причин, не підвладних нам, то тоді прошу завітати на відкриття оцих муралів у місті Добра. Там буде зовсім інша атмосфера, але там будуть дітки, там будуть ангели на стінах, і це відбудеться, якщо я правильно все пам'ятаю. Дай Бог пам'ять, бо справді скільки всього відбувається. Марта мені писала, здається, що це буде 24-го, але я про це буду ще в Фейсбуці напишу і уточню. Мені здається, що це буде 24-го, 12:00, місця добра. Юль, ти знаєш, час ефірний збіг. От вже він збіг. Ну, класно. Ні, ну як, я збіг, але з тобою, звичайно, із задоволенням ще би продовжувала і продовжувала. Запитаю ось що, ти станом на зараз щаслива? Я щаслива, бо у мене є можливість робити те, що я люблю робити і не можу не робити. Так, я щаслива. І на сам кінець. Ти кажеш, що ти намагаєшся тікати від пафосу, там якихось таких речей. Так, будь ласка. Але я таки поставлю на сам кінець запитання. Думаю, що ще кілька секунд я собі дозволю це зробити, таку розкіш. Як воно бути іншою серед тих не інших? Не знаю, мені добре. Мені добре, це прекрасно. Нічого не заважає. Я не вважаю себе іншою. І, ну, знову ж таки, просто кожна людина повинна робити те, що вона мусить робити, а як інакше. І хай там що, світ зачекає, роби свою справу. І тоді навіть час під тебе прогнеться. Іноді навіть таке відчуття, що ти розумієш, ти фізично не встигнеш виконати оцю задачу. А потім щось стається, раз, а воно зроблено. Куди, як ти вклинився, я не знаю, щось там стається чогось, чого ми не розуміємо в цьому світі, які закони фізики і трохи інакше. Юль, я тобі дуже дякую за сьогодні. Я тобі теж дуже дякую, я тобі дарую цю книжечку. Клас! Так, я вже не можу стримувати свої емоції. Мабуть, глядачі за стільки ефірів, сотні ефірів вже було, знають, що я ще та емоційна телеведуча, але я вже хочу нарешті вилити свої емоції, поспілкуватися вже за кадром із цим цілим виміром зірок і галактик. Тому запрошуємо, не тікай від пафосу, не треба. По-доброму, звичайно, по-доброму кажу. Тому в п'ятницю зустрічаємося о 16-й годині. Так, дякую так. Тобі, вже прощаємося з глядачами. Приходьте, я обіцяю, що там будуть цікавинки і сюрпризи. Страшенно люблю дарувати подарунки, і картина буде малюватися сьогодні для цього заходу, тож будьте з нами. Клас! Незрівнянна і, повторююся, крута просто фантасмагорична Юлія Косівчук. Без пафосу, так? Ми домовилися, ми ще зараз ці всі домовленості узгодимо. Дякую тобі, вже прощаємося. Не перемикайте, звичайно. Дякую.